тисячі банкнот із 80 країн світу. Тернополянин Олександр Костів понад 10 років збирає грошові одиниці. Про один із найпопулярніших видів колекціонування – боністику – у наступному матеріалі. Серед колекціонерів є такий жарт – боністика – це коли гроші витрачаєш на гроші. Але цінність купюри зростає не від кількості нулів у номіналі, а від старовини. Якщо серйозно, боністика – це один з наймасштабніших різновидів колекціонування, який офіційно входить до історично-економічних дисциплін. Олександр Костів має кілька альбомів – банкноти країн Європи, Африки, Австралії, Азії та Океанії. Є невеличка країна Суринам, яка знаходиться в дельті Амазонки, фактично в непрохідних джунглях, і купюри якої надзвичайно яскраві і естетично оформлені. Зображені різні птахи, які проживають на території джунглів, і також на звороті різні квіти і рослини, які там характеризуються. Банкноти Республіки Венесуела, які є незвично оформлені саме в вертикальному положенні, всі малюнки на них зображені. Також представники фауни, які проживають на території цієї країни. Венесуела, інших років випуску банкноти. Зазвичай країни на своїх грошових одиницях намагаються зобразити все найкраще і найцікавіше, що є їх національною гордістю – архітектура, мистецтво, історичні дати. До оформлення купюр залучають найкращих дизайнерів, використовують яскраві кольори. Навіть діють конкурси краси з визначення найкрасивіших грошей. В різні роки визнавалися в 2008 році. Грошові купюри, валюта також острівного карликової держави, такої як Самоа, знаходиться на атолах Тихого океану, надзвичайно навіть менше 100 тисяч населення проживає в цій країні, однак надзвичайно яскраві і красиві грошові кошти. Зокрема, це грошова одиниця називається тала, є купюри номіналом 5 і 10 тала. На купюрі 10 тала їхня гордість – це в 2007 році їхня національна збірна з регбі виграла азійські ігри, які відбувалися в Гонконгу. І в пам'ять про цю подію зображена ціла збірна з кубком, який вони завоювали, і цим вони дуже гордяться. На 100 іспанських песо упізнається Сервантес, єгипетські функти із пірамідами, гондураська лемпіра, названа з нагоди правителя-визволителя від колонізації, нігерійська найра із зображенням місцевих племен. Фактично грошові знаки, як візитка країни. Кошти з Колумбії, які також зображують своїх національних героїв. Бачимо архітектурні пам'ятки індіанських племен, які проживали на території цих країн, і кондор, птах кондор, який є символом гір, які там знаходяться. І ще про деякі цікавинки. На кожній мальдівській руфії обов'язково є мушлі, які колись замінювали гроші. У Бразилії кузейро або реали мають дзеркальне відображення. Банкноти Уганди не паперові, а пластикові. На всіх банкнотах Об'єднаних Арабських Емірат – водяний знак із зображенням сокола. А на купюрах Великобританії можна поспостерігати, як королева Єлизавета змінювалася.